Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Малі діти, малий клопіт, великий, каже народна мудрість. І, мабуть, з цим погодяться усі батьки. У будь-якому віці діти потребують батьківської підтримки, уваги та любові. Сьогодні у передачі. Майбутні захисники вітчизни. Я впевнений, що я вже готовий до виконання бойових завдань, що покличе моя батьківщина. Всі вміють рахувати до 10? А давайте ми покажемо, як ми це робимо. 1, 2, 3. Навчання у маленькій школі. Обов'язково має бути всебічний розвиток дитинки. Сімейний кіноперегляд. Зі своєю сестричкою ми дивимося багато мультиків. Річ, танкіст, піхотинець та артилерист – найпопулярніші професії. В Україні великий попит на військові фахи. Саме тому в усіх військових вишах країни продовжили прийом документів. Серед таких – навчальний заклад і Львівська академія сухопутних військ. З урахуванням тих подій, які відбуваються сьогодні в Україні та з метою підвищення обороноздатності країни, Міністерством оборони України, керівництвом Збройних сил України було прийнято рішення щодо збільшення державного замовлення на підготовку військових фахівців для сухопутних військ Збройних сил України. Якщо проаналізувати минулий, позаминулий рік, чи навіть 3 роки тому поспіль, що є особливим, те, що великий набір був для підготовки фахівців бойового застосування сухопутних військ. Але, так як я сказав, беручи до уваги вимоги підвищення обороноздатності країни, ця кількість людей, яка сьогодні потребує в Збройних силах, вона збільшилась практично вдвічі. Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного – це єдиний видовий вуз, який здійснює підготовку фахівців сухопутних військ. В цьому році ми набираємо фахівців управління діями підрозділів механізованих танкових військ, управління діями підрозділів ракетних військ і артилерії. Тут я хочу відокремити те, що ми також набираємо інженерний фах – це комплекси прилади і пристрої артилерійської розвідки, а це є особливим те, що вже після 4-го курсу наші фахівці отримують диплом державного зразка, цивільний диплом, фахівець електромеханіки, тобто базова вища освіта. А після 5-го курсу випускник відповідної спеціалізації отримує повну вищу освіту, освітньо-кваліфікаційний рівень, магістр. Також ми в цьому році набираємо фахівців управління діями підрозділів інженерних військ, які будуть проходити навчання на факультеті підготовки фахівців інженерних військ та військ РХБ захисту. Вступати до академії можуть і випускники шкіл, і контрактники. Можна подавати документи й без ЗНО, а вступні іспити скласти на місці в академії. Українську мову та літературу, історію України та на вибір іноземну або фізику. На сьогоднішній день дозволено вступати і складати вступні випробування в стінах академії військовослужбовцям служби за контрактом. Близько 300 бійців уже проходять підготовку на полігоні і днями їм видали зброю. Є й такі, хто вже має військовий досвід, воював у зоні АТО. Окрім хлопців, є й дівчина. Вона приїхала зі Слов'янська і готова захищати рідну землю від окупантів. Академія – це перша сходинка до офіцерських зірок. І я впевнена, що тут саме тут готують професіоналів своєї справи. Я захоплююся шляхетством цієї справи і вважаю, що це найпочесніша справа, якою може займатися людина. Я не можу підвести ані академію, ані армію України, ані саму свою державу. А от Роман у майбутньому танкіст, без 5 хвилин офіцер. Каже, пішов по батьківських слідах, тому й обрав військову справу. Готовий йти на передову, боронити державу та продовжити славні сімейні традиції. Я випущуся, отримую військове звання лейтенант, піду служити військову частину на посаду командира взводу.
буду мати можливість підготувати особовий склад до виконання бойових завдань, якщо це буде потрібно. Військові фахівці завжди були невід'ємною частиною Збройних сил, тому що саме на цих офіцерських кадрах і тримається вся структура. Адже самі офіцери, можна так сказати, на відміну від солдат, вони завжди тримали військову дисципліну, порядність, саму честь Збройних сил і її і саму недоторканність частини, саму недоторканність країни, її суверенітет і державну цілісність. Я хотів бути льотчиком, але так як тато льотчик у нас вже один є, я вирішив пов'язати своє життя із сухопутними військами, тобто вибрав саме цю академію. Я впевнений, що я вже готовий до виконання бойових завдань, що покличе моя батьківщина. Самі ж офіцери зізнаються, у минулі роки курсанти були не такі, бракувало мотивації. Тепер же у військовий виш вони йдуть свідомо. Одинадцятого вересня минає 150 років від дня народження Павла Грабовського, українського поета-лірика, публіциста, який відстоював ідею вільної України. Відомі також переклади Грабовського, зокрема класиків світової літератури Байрона, Бернса, Гюго, Гейне. 15 вересня минає 210 років від дня народження Михайла Максимовича, українського вченого природознавця, історика, фольклориста, поета зі старшинського козацького роду на Полтавщині, першого ректора Київського університету імені Шевченка. 17 вересня минає 150 років від дня народження українського письменника і громадського діяча Михайла Коцюбинського. Він був активним діячем братства тарасівців. Одне з останніх досліджень життя Коцюбинського належить письменнику та видавцю Михайлу Слабошпицькому. Книга вийшла у світ під назвою «Що записано у книгу життя Михайла Коцюбинський». Нещодавно зустріла знайому з донькою. Дівчинці вже 5, наступного року вона піде до школи. І ось маленька виймає з сумки букварик і гордо мені повідомляє, що вже вчиться читати. Читати її вчить репетитор. Насправді дуже багато батьків ще за рік до першого класу переймаються тим, як належно підготувати дитину до школи. І тут альтернативою репетиторам може стати маленька школа. Всі вміють рахувати до 10? Да. А давайте ми покажемо, як ми це робимо. Не лише рахувати, а й читати, логічно мислити, розмовляти англійською, малювати, співати і танцювати вчать дітей у маленькій школі Луцького палацу учнівської молоді. Так малечу готують до першого класу. Молодці, погладили себе. Молодці, правда? Дуже багато батьків звертається, а ще оскільки в нас є діти, які не відвідують садочок, тому що садочків не вистачає. Тому в першу чергу ми робимо акцент на несадочкових дітей, щоб трішки їх перед школою ознайомити, що це таке школа, щоб навчити їх в колективі працювати, один з одним дружити, спілкуватися вміти, ну і, звісно, підготуватися до школи. Діти, коли не вміють спілкуватися, вони не вміють спілкуватися не тільки з ровесниками, але й з дорослими також. Коли вони не спілкуються, вони не чують і не сприймають того матеріалу, який їм подається, тобто вони не можуть навчитися того, що ми їм можемо дати. Ця луцька маленька школа працює з 1990 року. Все починалося з однієї експериментальної групи. Тепер у школі діють 11 класів, де навчаються 198 дітей. Вартує це батькам 150 гривень щомісяця. Окрім того, тати і мами купують зошити, олівці та інші необхідні маленькому школяреві речі. За словами керівника школи, безплатно навчатиметься лише одна дитина, бо її тато воює у зоні АТО. Була в нас така мама, в якої теж казали, що учасник АТО, то для таких дітей ми робимо безкоштовне навчання. А поки що одна дитина? Ну, поки що одна зверталась, а там будемо бачити. Уроки в маленькій школі розпочинаються о 9 годині і тривають в середньому до 13-ї, як правило, 4 уроки на день. Старша в мене також була в маленькій школі, я дуже задоволена. Він ходить в садочок, відвідує, але я вирішила привезти його в маленьку школу, тому що моя подружка водила у прошлому році свою дитину, вона була дуже задоволена. Я хотіла б, щоб моя дитина вміла читати, писати. Часто батьки помилково думають, що готовність дитини йти до першого класу вимірюється її вмінням читати та писати. Насправді все значно складніше.
Коли дитина не мислить, в неї немає тої бази знань, і вона не може оперувати тим поняттям, які в неї вже є. Метою наших уроків є розвиток мислення, уваги, пам'яті, сприймання, зорового. Ми розвиваємо моторику, дрібну моторику рук, покращуємо мовлення загальне, щоб дітки вчилися цілими реченнями розмовляти. Підготовка до школи – це не означає навчитись читати, навчитись рахувати, а обов'язково має бути всебічний розвиток дитинки. Все ж основою навчання дітей дошкільного віку є гра, і почати знайомити дитину з цифрами і буквами можна ще задовго до того, як малюку виповниться 5. Коли йдете додому, говоріть більше з дітьми. На вулиці багато чого можна і порахувати, і порівняти, де більше, де менше. Починається переважно із гри, але поступово ми стараємося так потрішки переходити більш до такого серйозного навчання, і в кінці навчального року то вони вже знають, як працювати з зошитом, як відкривати книжки, як по книжці слідкувати, як відповідати. Тобто вони вже такі дорослі, можна сказати, коли дивишся, дорослі школярики такі. Не менш важливим для майбутнього першокласника є також підготовка руки до письма. І тут у пригоді стане звичайне малювання. Коли вони йдуть в школу, їм треба багато писати. Звичайно, хочеться, щоб і гарно писали діти, тому треба виписувати. Я як для батьків пораду даю, то я звертаю увагу на те, щоб вони навіть не писали, а просто замальовували спочатку малюнки. Дітки дуже люблять і ліпити, і малювати, і аплікації з задоволенням роблять. І головне в такому віці не відбити бажання до малювання, до ліплення. Не можна ніколи дитині казати, що щось не так. Потрібно її завжди підтримувати, казати, що все, якщо навіть щось не виходить, тебе потім вийде все. Щоб дитина не комплексувала, що у неї щось не так. Ми вирішили, щоб просто дитинка спілкувалася зі своїми ровесниками, більш комунікабельна була. І підготуватися до школи, щоб трошечки літери вже знала, рахувати вміла, малювати, бо і англійську також, бо вже вони, як йдуть в перший клас, вони вже хоч щось повинні знати. Маленьку школу відвідують також педагоги з місцевих шкіл, розповідають батькам про навчальну програму першокласника, знайомлять із змінами, які відбуваються в освітній сфері. Зрештою, допомагають визначитися, готовий малюк приміряти шкільну форму, чи йому ще краще рік побути у статусі дошкільняти. Ми беремо дітей, яким вже виповнилося повних 5 років. Деякі батьки стараються раніше віддати свою дитину в школу, але, звичайно, дитина має бути готова не просто до школи, фізично. Вона ж має бути і розумово, і психологічно, і психічно. Ми в першу чергу говоримо, пошкодуйте свою дитину, тому що коли ви підете в школу, це вже починається в дитини доросле життя. Проводить психолог ще й тести з ними різноманітні, щоб побачити, як дитина в колективі адаптується. Можливо, якусь допомогу їй потрібно з батьками, щоб поговорити. У нас от кожного місяця проходять батьківські лекторії, на яких я цілеспрямовано батькам розповідаю, що ми даємо основу, але без їхньої підтримки, їхнього спілкування, хоча б годинки в день, дітки не досягнуть тих результатів, які б вони могли досягнути при їхній участі. Тож найкраще, що ви можете дати дитині – це ваша увага і спілкування. Разом поміркуйте про підготовку маленького пізнайка до школи. Педагоги початкових класів кажуть, що не обов'язково дитину навантажувати знаннями ще до того, як вона сяде за шкільну парту. Та разом з тим констатують, що вимоги до учнів збільшуються практично щороку. Тому вже з дитсадка навчають азам читання, математики та природознавства. Якщо ж ваш малюк дитсадок не відвідує, або ж вам здається, що знання, які він отримує у дошкільному навчальному закладі, замало, то хорошою альтернативою може стати маленька школа. Тут майбутній першокласник не просто вчитиметься читати і рахувати, а разом з іншими дітками пізнає непросту науку – бути школяриком.
Сучасний телепростір України вражає глядача кількістю діючих телеканалів та розмаїттям телепродукції. З самого дитинства, зайшовши в наше життя, телебачення стає найдоступнішим способом відпочинку та отримання інформації. Новини, політичні ток-шоу, розважальні передачі, талант-шоу, серіали різних жанрів. Все це не лише задовільняє різні смаки глядацької аудиторії, але й формує її культурний рівень та емоційне світосприйняття. Особливо вразливі до побаченого на телеекрані малюки та діти шкільного віку. Телебачення – це життя, яке живе в нашому домі поряд з нами. Так? І дитина тут сприймає те, що зазвичай вона б ніколи не сприймала. Так? Якісь там ситуації, людей, події на іншому кінці світу, так? Якісь нові наукові там досягнення. Оці реал-шоу, коли людина дивиться якусь картинку, особливо вона має таке негативне забарвлення, так? То більше це проходить через емоційну сферу і може навіть викликати психічну травму. Тоді, як коли людина читає про якісь події, так? То більше задіяне логічне мислення, обробка інформації, і таким чином він більш раціонально, спокійно, зважно підходить до тих самих подій. Картинка завжди вражає, так? Завдання батьків – не бути байдужими до телеподобань своїх дітей, аби вчасно їх зорієнтувати в потоці телеефіру та захистити від негативної інформації. З іншого боку, батьки мають відстежувати час, впродовж якого дитина дивиться телевізор. За порадами фахівців, аби уникнути залежності від телебачення, яка здебільшого притаманна дітям молодшого шкільного віку, біля телевізору потрібно проводити не більше 2 годин на добу. Окрім цього, якщо дитина дивиться телевізор наодинці, батьки мають поцікавитись про побачене. Треба обов'язково задавати питання, що ти зрозумів, хто й герої, що він робить, це погане чи добре. Тобто задавати самі прості питання про цих людей, об'єктів, які він побачив, і про їх дії. Це розвиває і сприймання, і логічну пам'ять. Ну і саме головне, взагалі, розуміння, та, ситуації розширює світогляд дитини. Щодо спільного телеперегляду в родині, то він може як зблизити дітей з батьками, так і посварити, адже смаки тих та інших значно різняться. Я дивлюсь спільно з батьками по телевізору, зі своєю сестричкою ми дивимося багато мультиків, ми дивимося талант-шоу, Україна має талант, X-Factor. Ми разом з батьками останнім часом дивимося новини через ситуацію в Україні. І ну, буває, щоб розвіятися, я дивлюсь якісь серіали по телевізору, але все ж таки більше новини. Я дуже полюбляю подивитися футбол разом із татом або якісь цікаві передачі разом з мамою. Конфлікти іноді бувають, коли, наприклад, ми з татом дивимося бойовик, а мама хоче подивитися новини. І ми знаходимо спільне рішення, щоб дивитися було цікаво усім. Ми можемо подивитися якийсь фільм, не бойовик, але щоб і мамі, і тату було цікаво. Звісно, бувають моменти, коли ми сваримося, щоб подивитись, наприклад, там футбол або ще щось, але ми якось це вирішимо, там же ж повтори всякі бувають, тобто на наступний день можна подивитися. Проблем у переглядах ніколи немає, тому що в домі є комп'ютер, і через це я можу піти дивитися фільми, а мама, наприклад, якісь модні покази або талант-шоу. Їй це дуже цікавить, я згоден з нею, з її вибором. Частенько ми з нею можемо дивитися якісь фільми, якщо вони нас зацікавлять. Через це я дуже люблю переглядати фільми разом з матір'ю. Аби уникнути конфліктних ситуацій, потрібно заздалегідь визначитись, в який час і що буде дивитись дитина самостійно або спільно вся родина. До перегляду фахівці радять включати, окрім розважальних передач і телесеріалів, екранізації літературних творів, інтелект-шоу. Особливу увагу звертати на випуски теперішніх новин. Діти мають знати правду, але з коментарями та поясненнями дорослих. Щоб не дивився там підліток, він по суті розбирається в життя. Да? В нього відбувається такий катарсис, він співпереживає, він робить певні моральні оцінки, він засвоює стандарти поведінки, і це, причому іноді цей вплив настільки сильний, що діти починають говорити штампами, мовними штампами, які вони беруть, там, наприклад, з цих серіалів.
що дивиться дитина по телевізору, залежить від культурного рівня родини. Прискіплива увага чи байдужість дорослих у цьому питанні неабияк впливає на формування майбутньої особистості. Про це слід пам'ятати, аби підростаюче покоління зростало гідними громадянами суспільства. Олена Кутенко з Тернополя. Дівчинка-першокласниця та вже визначилася з майбутньою професією. Каже, що буде журналістом, як мама. Оленка з 4 років складає, рифмує вірші і пісеньки. Сама ж їх виконує, коли приходять гості. Полюбляє плавання і ковзани. Мріє про велику родину. А ще переконана, що має наполегливо працювати над уроками до 5 класу, щоб бути розумною. А після 5-го можна вже і закохатися. Вона сонячна і весела, кмітлива і допитлива. Одним словом, гордість усієї сім'ї. І вас закликаю поділитися своєю історією у фотографіях у рубриці «Світлини від родини». Розповідайте про свої мрії, захоплення, сімейні традиції. Фотографії надсилайте на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані, або за адресою: місто Луцьк, вулиця Словацького, 9, Волинське телебачення, передача «Урок для батьків». Чекатиму нових знайомств. А наш урок завершуємо. Усім дякуємо за увагу. У наступній передачі відкриватимемо нові секрети батьківства. Нехай щастить!